Навіть не один, а два фактично штучні голодомори пережили українці у 20-30-х роках ХХ століття. То була справжня національна катастрофа. Пам'ять жертв вшановують в Україні щорічно наприкінці листопада. І цього року захід не скасовували. З дотриманням усіх протиепідемічних заходів акцію провели у Дніпрі біля хреста у парку імені Писаржевського. Сьогодні це вже 87-ма річниця від моменту того страшного злочину проти українського народу. За історичними даними, в ті часи загинула п'ята частина сільського населення України. Розкуркулені селяни не мали ані зерна, ані овочів. Почали їсти худобу, згодом собак, щурів, мишей, траву, опале листя. Дійшло до людоїдства. І якщо на початку ще цієї трагедії випадків канібалізму було небагато, то згодом в пресі писали, що їсти своїх дітей – це погано. Саме слово «голодомор» вперше з'явилося в друкованих працях українських емігрантів у Канаді та США в 1978 році. Вітчизняним історикам дозволялося лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод. Та як біду не називай, наслідки були фатальними. Цілковита демографічна криза, близько 4 мільйонів смертей та 600 тисяч ненароджених дітей. Якщо ми поважаємо своїх батьків, то дійсно ми розуміємо оцей, знаєте, поклик поважати те, що було. Поважати минуле, яким би воно для нас здавалося не є. Тому що люди вкладають, люди йдуть шляхом. Може, хтось помиляється, але треба поважати свою історію. Святий обов'язок всіх українців – пам'ятати про це лихо та спрямовувати свої сили на те, щоб це ніколи не повторилося.